говорять броди. Доброго ранку, шановні радіослухачі. До вашої уваги програма районного радіомовлення. Сьогодні розпочнемо її із трагічної події. Учора Бродівщина прощалася зі своїми захисниками, вертолітниками, які несли службу у 16-й окремій бригаді армійської авіації «Броди» Ігорем Мазепою, Василем Романюком, Павлом Таценком та Володимиром Попенком. Їх тіла у понеділок 10 червня о 20-й годині на в'їзді до міста зустрічали бродівчани. Відтак, о 21-й годині у понеділок було відслужено парастас у церкві Пресвятої Богородиці Покровительки України. Уже учора, 11 червня, о 8-й годині ранку розпочався молебен і прощання у клубі військової частини, а опісля розпочалась поховальна церемонія. Авіакатастрофа, яка забрала ці 4 життя, трапилась 29 травня близько половини 12-ї уночі під час нічного тренувального польоту у рамках планових навчань «День-ніч». Вертоліт упав і загорівся у лісі за 3 кілометри від села Сестрятин, що на Радивалівщині. Ігор Ярославович Мазепа народився у 1979 році. Учасник АТО, починаючи з 2014 року, полковник, льотчик першого класу, командир 16-ї окремої бригади армійської авіації «Броди». У квітні 2014 року був поранений у зоні АТО. У липні того ж року його нагородили орденом Данила Галицького. З жовтня 2015-го призначений на посаду заступника командира зльотної підготовки 18-го окремого вертолітного загону місії ООН у Конго. А з 2018 року Ігор Мазепа очолював Бродівську бригаду. У нього залишились дружина і син. У прощальному слові капелан частини отець Богдан Вихор нагадав, що Ігор Мазепа дивом урятувався 5 років тому на Сході, коли було підбито його борт. І за тих 5 років, які йому ще подарував Господь, він устиг зробити багато. Після одужання очолив бригаду «Броди». За його сприяння у військовій частині були збудовані гуртожитки для військових, оновили їдальню. На території частини звели каплицю Пресвятої Богородиці Покровительки України. Разом із командиром частини на борту були Василь Миронович Романюк, бродівчанин, капітан, бортовий авіаційний технік, інструктор 16-ї окремої бригади армійської авіації «Броди». Він закінчив Харківський національний університет повітряних сил імені Івана Кожедуба. У нього залишилась дружина та двоє дітей. Також у авіатрощі загинули двоє 25-річних юнаків. Владислав Валерійович Попенко із Вінниці, учасник АТО, старший лейтенант, льотчик-штурман 16-ї окремої бригади армійської авіації «Броди». Сам був з родини військовослужбовців. Батько – військовий льотчик, мати – медсестра у військовому шпиталі. У 2017-му закінчив Харківський національний університет повітряних сил імені Івана Кожедуба, після чого вступив на службу у 16-ту бригаду. У 2018-му виконував польоти на бойовому вертольоті у зоні АТО. Без синової підтримки залишились батьки та молодший брат. І четвертим у списку є Павло Юрійович Дацюк, який народився у 1994 році у селі Гаї. Старший лейтенант, бортовий авіаційний технік 16-ї окремої бригади армійської авіації «Броди». Закінчив Харківський національний університет повітряних сил імені Івана Кожедуба. Невтішною також залишилась родина юнака. Військових доправили у закритих трунах. Аби розпізнати льотчиків, було проведено 21 судово-медичну експертизу. Ігоря Мазепу та Василя Романюка поховали у Бродах, Павла Дацюка – у селі Гаї, а Владислава Попенка рідні забрали до Вінниці.
Вічна слава нашим героям. Вічна пам'ять нашим хлопцям. Поля похилилася, там старі батьки заплакані стоять. Прощати було їм сина, а він героєм став. Молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе. Сила у розпачі плаче, сина все чекає, та вмога вже його душа, мам. Я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко, і крилами далекі повернуться жінь. Як матері слова летіли, летіли в ніч до козака. Бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона. Молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе. Сила у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа, мам. Я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко, і крилами далекі повернуться живі. А спокою в душі не було, не було, ну і вже ма там батько змучений. Сам торує шлях, по ньому мав іти син його, а його вже нема, молодий юнак. Молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе. Сила у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа, мам. Я в бою за волю пішов далі.
жінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко і крилами далекі повернуться живі. Мамині очі чекають тебе, сила у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Я в бою за волю пішов на лежінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко і крилами далекі повернуться живі. А далі про буденні клопоти. Данський проект на Бродівщині схвалений у реєстрі ОВД. На початку червня у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля, який веде Міністерство екології і природних ресурсів, опубліковано висновок щодо будівництва норкової ферми в адміністративних межах сільської ради села Лишнів Бродівського району на Львівщині. Департамент екології і природних ресурсів Львівської облдержадміністрації зазначив, що дотримано усіх необхідних законодавчих процедур з підготовки, розробки та аналізу проекту. Під час проведення громадського обговорення надійшли зауваження і пропозиції від громадськості, які висвітлені у звіті з громадського обговорення. Отримання норок передбачено на відкритому повітрі у клітках, які будуть розташовані у відкритих дерев'яних сараях-шедах. На підприємство завозитимуть тільки клінічно здорових норок, здебільшого в селекційних цілях, і лише з господарств та адміністративних територій, вільних від інфекційних хвороб тварин. Корм для норок на території звіроферми не будуть виготовляти. Його сюди привозитимуть щоденно. Процес напування звірів автоматизований. Додатковим продуктом виробничої діяльності ферми буде гній у вигляді компостованого матеріалу органічного добрива. Після виконання усіх необхідних процедур з карантинування та компостування гною в гноєсховищі-басейні його передаватимуть за угодами в аграрний сектор як високоякісне органічне добриво. Цей проєкт повністю базується на стандартах, які затверджені в Європейському Союзі під назвою «Велфур», повідомив Володимир Федина, керівник проєктів компанії «Icon Development» в Україні. Програма «Велфур» отримала схвалення Європейської комісії і в січні 2019 року була прийнята як обов'язкова програма для діяльності усіх хутряних ферм на території усього Європейського Союзу. Сьогодні вона визначила найвищі стандарти діяльності хутряних ферм у світі. Норкові ферми на Львівщині будуть працювати у контексті імплементації положень розділу 4 «Санітарні та фітосанітарні заходи» Угоди про асоціацію Україна-ЄС, де також зазначено дотримання стандарту поводження з тваринами. Така інформація про будівництво норкових ферм на Бродівщині з'явилась на сайті «Щоденний Львів».
Шановні краяни, з метою перевірки рівня готовності до використання за призначенням територіальної та місцевих систем централізованого оповіщення цивільного захисту, 19 червня за чверть третя в обід буде проводитись навчальне оповіщення населення області сигналами цивільного захисту із включенням електросирен. Сирена звучатиме упродовж 5 хвилин, тому ще раз нагадуємо, оповіщення навчальне, просимо усіх зберігати спокій. А зараз про військову службу за контрактом. Бродівський об'єднаний районний військовий комісаріат продовжує набір кандидатів на військову службу за контрактом у військові частини Збройних сил України, а саме А-1556 – це місто Мукачево, А-1008 – місто Володимир-Волинський та А-0998 – місто Яворів. На військову службу за контрактом запрошують осіб рядового сержантського старшинського складу для проходження військової служби у лавах Збройних сил України. Це громадяни, які мають вищу професійно-технічну або повну загальну середню освіту та не проходили строкову військову службу віком від 18 до 57 років. Військовозобов'язані, а також жінки, які не мають військових звань офіцерського складу. Військовослужбовці, які прибули для проходження військової служби до Збройних сил України з інших військових формувань. Тим, хто вирішить підписати контракт, гарантують мінімальну заробітну плату, вона становитиме від 11 тисяч гривень, безкоштовне медичне лікування, безкоштовне речове та харчове забезпечення, доплату за винайм житла від 1500 гривень, а також додаткову виплату за участь у зоні ООС від 5 до 15 тисяч гривень. Додаткова виплата після підписання першого контракту у лавах Збройних сил становитиме для солдатів і сержантів від 14 до 16 тисяч гривень. Проведення професійно-психологічного відбору кандидатів для прийняття на військову службу за контрактом будуть здійснювати шляхом вивчення особистих якостей, перевірки фізичної підготовки, проведення психологічного відбору під час медичного огляду. З питань прийому на військову службу за контрактом звертайтесь у Бродівський об'єднаний районний військовий комісаріат за адресою місто Броди, вулиця 22 січня, 16, або телефонуйте за номерами 421 70, 421 70 або 099 789 29 70, 099 789 29 70. До Всесвітнього дня донора крові, який відзначають 14 червня, в Україні розпочався тиждень благодійної здачі крові. Міністерство охорони здоров'я, Центр громадського здоров'я МОЗ України та Донор.UA закликають приєднатись до волонтерського руху та поділитися своєю кров'ю з тими, хто її потребує. Кожен охочий може допомогти популяризувати культуру донорства в Україні та долучитись до порятунку життя. Ставайте донорами та упродовж тижня публікуйте у соцмережах свої фотографії. Гасло від Усесвітньої організації охорони здоров'я цього року – «Безпечна кров для всіх». У цей день світ дякує усім донорам, хто безкоштовно ділиться своєю кров'ю для збереження життя тих, хто її потребує. Щороку добровільна пожертва крові від донорів рятує мільйони життів у всьому світі. В Україні кількість донацій крові майже утричі менша, ніж це рекомендовано в ООС. Але кожна здача крові допомагає врятувати 3 людські життя. Зараз в Україні триває трансформація системи крові. На початку року МОЗ України розробило, а уряд схвалив стратегію розвитку національної системи крові. Основна мета стратегії – забезпечити рівноправний та своєчасний доступ пацієнтам до якісних і безпечних компонентів донорської крові у достатній кількості. Завдяки втіленню такої стратегії будуть упроваджені європейські стандарти та практики діяльності системи крові.
Нарешті сонячне, спекотне літо. І, відповідно, всі бажають отримати гарну засмагу. Але літнє сонце – це користь чи шкода? Аби уберегти своє здоров'я, послухайте кілька порад, як краще засмагати улітку. З початком сезону ми намагаємось якомога більше часу проводити на сонці, насолоджуватися ним максимально. І це не дивно, адже під впливом сонця у нашому мозку виробляється так званий гормон щастя, і на підсвідомому рівні прагнемо отримати дозу цього моргону чим швидше і чим більше. Але мало хто замислюється, що крім незаперечної користі, сонячні промені несуть у собі також і небезпеку. Тож, у чому користь і шкода сонячних променів? Крім згаданого гормону щастя, сонце здійснює на наш організм благотворний вплив багато у чому. Ультрафіолетові промені активують обмін речовин, покращують роботу залоз внутрішньої секреції та кровоносної системи, збільшують кількість гемоглобіну. Під променями сонця в організмі виробляється вітамін D, який зміцнює кістки, допомагає засвоювати мінеральні речовини, покращує імунну систему. Ультрафіолетове випромінювання має антибактеріальну дію, шкіра стає здоровою, еластичною, зникають вугрі і ранки. Але, як говорить приказка, добре те, що в міру. У випадку з любов'ю до сонця вона також діє. Зловживання сонячними ваннами може призвести до сумних наслідків. До речі, наша улюблена модна засмага є нічим іншим, як захисною реакцією організму на ультрафіолетове випромінювання. Надмірне перебування на сонці сушить шкіру, призводить до передчасного старіння, руйнує білки та інші корисні речовини. Зловживання сонцем може призвести до утворення меланоми, хвороби, відомої як рак шкіри. Але не тільки шкіра страждає від негативного впливу сонячних променів. Може постраждати і головний мозок. Якщо довго перебувати на сонці із непокритою головою, то можна отримати сонячний удар, який іноді може й призвести до летального результату. Тож далі кілька правил, дотримання яких допоможе вам отримувати лише задоволення від сонячних ванн. Перебувайте на сонці в сонцезахисних окулярах. Якщо у вас особливо чутлива шкіра, загоряйте лише в тіні. Не засмагайте надто та відразу після їжі. Витримайте паузу годину-півтори. Пийте більше рідини, аби уникнути зневоднення організму. Також під час засмагання у жодному разі не варто спати та читати. Особливо уважними у час прийняття сонячних ванн треба бути вагітним жінкам. Дотримуйтесь цих порад лікарів, і тоді сонце принесе вам тільки радість, здоров'я та насолоду. А щоб уникнути зневоднення, як зазначалось, треба багато пити. Найкращі напої, що втамовують спрагу і водночас насичують корисними речовинами організм, є вода, компоти, квас, настій або чай, звичайний чи на травах. Будь-яку рідину лікарі радять пити повільно, маленькими ковтками, а не залпом. Молоко та соки – це не питво, це їжа. І якщо випивати швидко, вони перевантажують організм і погано, відповідно, засвоюються ним. Воду краще пити мінеральну, бажано не газовану, та артезіанську. У мінеральній воді містяться солі і мінерали, які ми втрачаємо разом із потом, особливо улітку. А спрагу буде легше вгамувати, якщо у воду додати сік лимона, апельсина чи грейпфрута. Можна підкислити воду кількома кришталиками лимонної кислоти або зробити огірково-м'ятний настій. Порізати огірок, додати м'яту та настоювати в емальованому, скляному чи порцеляновому посуді. За бажанням можете трішки підсолодити. Гарного усім літа і будьте здорові!
У зв'язку з утриманням переважно сухої погоди на Львівщині оголошено високий рівень пожежної небезпеки. Головне управління ДСНС України у Львівській області закликає бути обережними з вогнем в екосистемах, лісових масивах та дотримуватись елементарних правил безпеки. У разі виникнення пожежі чи іншої надзвичайної ситуації негайно викликайте службу порятунку за номером 101, просять у районному управлінні ДСНС. Також нагадують про правила безпеки на воді. З початку тижня дві людини загинули на водоймах Львівщини. Трагедії трапились у Яворівському та Миколаївському районах. У першому випадку загинув 20-річний хлопець, у другому – чоловік, якому було 56. Обставини загибелі чоловіків встановлюють правоохоронці. Загалом від початку року на водоймах на території області виявлено 17 загиблих осіб, з них троє дітей. Тому будьте вкрай обережні під час купання у водоймах. На цьому наш випуск завершено. Гарного і безпечного вам дня!